вечір, шановні телеглядачі. Традиційно в понеділок та п'ятницю ми намагаємося ширше подивитися на спорт. Говоримо, як завжди, про один із видів спорту або, скажімо так, із персоналією, яка представляє вид спорту, або про якусь спортивну конкретну подію, яка вирувала буквально на днях і привертала увагу всієї української спільноти. Звичайно, що говоримо із експертом, аналітиком цього виду спорту або цієї події. Сьогодні наша програма піде, можна так сказати, за другим сценарієм. Ми будемо обговорювати подію, якій не минулої тижня. З 31 січня по 1 лютого збірна України чоловіча грала у Кубку Девіса, зустрічалася з командою Румунії у першому раунді першої євроафриканської зони. Перемога дала нам можливість вийти до наступного другого раунду, де ми зіграємо з командою Швеції. Хто переможе у цьому матчі, виграє цю групу і матиме право боротися в плей-офф за вихід вже до світової групи, тобто до еліти світового тенісу. Ну, а враженнями від цієї події з нами сьогодні ділитиметься безпосередній учасник, капітан збірної України Михайло Філіма. Ми раді вітати вас у нашій студії. Доброго вечора. Розкажіть глядачам, особливо тим, може, хто тенісом цікавиться поверхово, що це таке функція капітана? Адже на корт він не виходить. Так, да, по суті, в тенісі називається капітан збірної команди, а на самом деле я являюсь главним тренером. Тобто я виконую функції тренера, тоже, как и аналитика, и это единственный турнир в теннисе, где непосредственно тренер может сидеть рядом с игроком. Тобто це, можна навіть так сказати, більше функціонерська така посада, аніж безпосередньо людина, як капітан асоціюється в інших видах спорту, яка бере участь в самому поєдинку. Ну, наверное, ви праві, да. Тобто тут у мене, на мені лежать багато функцій, і я, як і сказав, являюсь главним тренером, но я не являюсь индивидуальным тренером игроков, то есть я с ними не целый год, то есть я обязан поддерживать контакт целый год, следить за игроками, следить, кто в какой форме, где какие турниры играет, и в основном это вот эти функции. Ну, я думаю, що раз ми вже зачепилися за Кубок Девіса, то це доволі трошки складно. Треба нагадати глядачам структуру цього турніру. Отже, Україна грає в першій групі євроафриканської зони, таких груп 4, а вище ось нашої групи під номером 1 знаходиться так звана група плей-офф, як проміжна до світової групи. Чи все правильно? Все правильно, так. Да. Ми вже кілька разів до цієї стадії доходили, спробуємо дійти в цьому році і перший раз в історії України вийти в світову групу. Ну, от, власне, в нас є графіка, ми тут взяли першу і другу групу, є ще, я так розумію, третя і четверта, але то вже такі підвалини світового тенісу. Я так розумію, Україна на зорі незалежності була і там, але в основному ми зараз в першій групі, треба пробитися до світової групи плей-офф, аби боротися безпосередньо серед еліт. Так, да, все правильно, так. Да. Добренько, давайте безпосередньо про матч з румунами. Він дуже приємний в підсумку для нас виявився. Що це за збірна така? Вона доволі посередня, чи це вище середнього команда, так аби розуміти, ну, таким от загальним глядачам нашим? Ну, я думаю, що це однозначно вище середнього рівня. Це опитна команда, в ній зібрані, найголовніше, лідер команди Віктор Ханеско, це возрастний ігрок, у нього колосальне кількість проведених матчів, як и в индивидуальных турнирах, так и в Кубке Дэвиса. Поэтому это сложная команда. Мы, тем более, последний раз играли в Румынии. Это было несколько лет назад. К сожалению, Украина там проиграла. Поэтому настраивались на очень серьезную битву, так как все игроки, как и нашей сборной, так и румынской, друг друга очень хорошо знают, знают слабые стороны, знают возможные варианты. Вот как капитан я поставлю в одиночку, в пару. Поэтому мы планировался сложный матч, и я думаю, что так и получилось. То есть по счету 3-1 вроде бы запас есть, на самом деле в каждом матче были огромные трудности. Давайте безпосередньо подивимося і розберемося, хто брав участь у цьому поєдинку, як з нашого боку, так і з боку Румунії. Я прошу режисерів дати нам відповідну графіку. Нагадаю всім, що турнір Кубка Девіса складається із 4 матчів одиночного розряду і парної комбінації. Треба виграти 3 поєдинки з 5 тисяч, а для того, аби пройти далі. У нас Денис Молчанов, Сергій Бубка, Ілля Марченко, ну, звичайно, що Сергій Стаховський, Віктор Ханеску приїхав, Адріан Унгур, Хорія Тикау і Маріуш Копіл. Це, скажімо так, наш суперник. 73-й номер, до речі, світового рейтингу. Якщо взяти всіх учасників з нашого боку і з боку румунів, це був найбільш рейтинговий гравець Віктор Ханеско, я так розумію. Да, да. Ну, і як показує практика виступлення Кубка Девіса, рейтинг не є ключовим фактором, тому що це таке специфічне соревнування, це єдине соревнування в тенісі командне,
Это на самом деле признано самым крупным спортивным событием, то есть проходит колоссальное количество матчей по всему миру. Поэтому вот эти вот рейтинг, что он там на 10 позиций выше нашего первого номера, это не является каким-то ключевым фактором. Тобто це рівні суперники, по суті, були? Да, по суті, це були, моє мнение, це були дві приблизно равні команди. От мене цікавить трошечки тенісна кухня, як обирали корт. Я знаю, що румуни, вони сильні на ґрунті. У нас був хард. Які ще є такі тонкощі? Ну, є, звісно, там всі покриття, як і, і трава. Як правило, вибирається покриття під свою команду. Тобто, условия такі, що приймаюча сторона диктує практично всі условия. На якому покритті грається, це зал чи вулиця, який м'яч, в якому місті проводиться. Поэтому мы отталкивались от того, где удобнее и где лучше показывают результаты наши игроки. Підемо по хронології подій. Перший день у нас два одиночних матчі. Грає Сергій Стаховський, переграє він Адріана Унгура. Ну, це, в принципі, прогнозувалося, на це робилася ставка. Далі йде поєдинок Віктора Ханеску і Іллі Марченка. Ну, з трьох матчболів витягти поєдинок, де ти програв перші два сети, потім виграв третій, в четвертому висіти на тайбрейку фактично на програш і витягнути цю гру, мені здається, це був от переломний момент цього матчу. Взагалі поєдинку зробили. Ви праві, да, це був ключовий матч, так як больше прогнозировалось, что Марченко, наверное, уступит в этом матче. Пара у них тоже фавориты, можно так сказать. Поэтому мы и с Ильей настраивались, чтобы играть до конца. Он проявил себя с самых лучших качеств. Наверное, даже повлияло то, что мы играли дома, и повлияло небольшое, а волнение Ильи, он с ним практически не справился на протяжении всего первого сета. И где-то вот в начале второго он уже успокоился и начал показывать тот теннис, на который он способен. Это, безусловно, еще плюс, что он выиграл с тройного матчбола. Я считаю, что Ханеску после такого удара и не смог восстановиться даже в воскресенье. Он был немножко подавлен, и Сергею было, наверное, где-то проще с ним играть. Давайте якраз вже дійдемо до другої частини зустрічі між румунами та українцями. Пару ми програли. У матчі між Стаховським та Ханеску перший сет Сергій також програв, однак в підсумку зміг виграти. Ми, до речі, можемо послухати лідера нашої команди, його коментарі про цей поєдинок. Давайте. Начало було дуже нервозне, можна сказати. Тобто я навіть дуже не уверена, все-таки. Скажем так, много ответственности было на моих плечах, и не совсем хорошо удалось с этим справиться. Я, в принципе, понимал, что если я буду играть в хорошем, быстром темпе, то Ханеску будет очень трудно выдержать весь матч в таком темпе, поскольку в пятницу он играл 5 сетов. Но, опять же, та же нервозность просто, скажем так, погубила начало матча, и как-то, на самом деле, слава богу, что из этой ямы мне удалось вылезти. Я не могу сказать, что я провел сегодня феноменальный матч, но я провел, скажем так, не так, как мне хотелось, но не хуже, чем я ожидал. С подачей была, конечно, беда у меня моментами очень большая, поэтому я не могу сказать, что этот матч я сыграл идеально. Но я очень рад, что мне удалось сыграть очень цепко и как бы не отдавать ему легких мячей хотя бы в розыгрышах. Ну, я так розумію, що Ілля Марченко в перший день повністю поміняв стратегію цього поєдинку. Ви планували бити румунів в третій день через Марченка із Унгуром, і Стаховський мав переграти Ханеску. Тут такий подарунок. Ну, тим не менше, Стаховський зробив те, що від нього вимагалось, виграв два одиночних матчі. Він сказав, що, можливо, не ідеальну гру провів, але все-таки його внесок колосальний. І ось тут таке питання. Сергій Стаховський, наскільки я знаю, ви як капітан мали проблеми із залученням його до цього поєдинку, бо в нього є якийсь свій індивідуальний графік, він все-таки знайшов час і до нас приїхав. Чи правда це? Да, безусловно. И это, в этом есть сложность всегда. Как показывает практика, все-таки игру за сборную немножко выбивают с индивидуальных турниров, так как ты вынужден ехать на определенное покрытие, которое выбирается, а у тебя, возможно, ты заканчиваешь игру в воскресенье, и в понедельник у тебя уже турнир на совершенно другом покрытии и в другом климате. Поэтому, к сожалению, у Сергея и у нашего лидера в Украине Александра Долгополова в этом году небольшие проблемы с рейтингом, которые они пытаются устранить, да, и поднять себе свои позиции. Поэтому всегда есть вот эти вот проблемы договоренности с игроками выступления в данном матче. То есть сейчас, слава богу, нету никаких скандалов и проблем с руководством федерации. То есть полное взаимопонимание, просто вот такие рабочие моменты мешают.
коли говоримо збірна в будь-якому виді спорту, завжди чомусь асоціюється з купою адміністративних посад, там людей, які вирішують певні питання, хто запрошує гравців у збірну України з тенісу, як це відбувається, хто приймає такі рішення? Ну, як правило, це приймає капітан збірної, тобто я, є ще менеджер нашої команди, він теж участвує в цьому процесі. Тобто, в отличие, мабуть, від футболу, тут участвує гораздо менше кількість людей. І сам состав збірної 4 ігрока. То есть, наверное, чуть-чуть проще их собрать. Но, с другой стороны, это сугубо индивидуальный вид спорта. И вот такие проблемы, как я говорил, иногда являются фактором, что игрок не может приехать. Ну, слава богу, что мы сейчас собрали такой состав. Я надеюсь, что в дальнейшем мы будем только усиливаться. Ну, я так розумію, ви зараз говорите про Олександра Долгополова, який не зміг приїхати, бо ще коли у вас наприкінці минулого року помінявся очільник Федерації тенісу України, її очолив зараз Сергій Лагор, він вже тоді заявляв, що ми будемо все робити, аби тільки найсильніші наші виконавці брали участь у Кубку Девіса і були залучені до збірної України. Ну, Стаховського вдалося мовити, з Долгополовим трішечки не вийшло. Я так розумію, що там речі, оті, які ви розповіли, що у нього є якийсь графік, свій рейтинг, і він поки не готовий. А от щодо майбутнього поєдинку з шведом. Ведутся вже перемоги? Да, уже ведутся переговоры, так как до следующего матча не так много времени, осталось 2 месяца, мы играем 4 апреля, поэтому я уже связывался с Сашей непосредственно после матча с румынами, он нас поздравлял, то есть он следил, он рад за команду, поэтому еще раз говорю, тут нету никаких там внутренних моментов с руководством федерации, это просто идут такие рабочие спортивные моменты. Я надеюсь, что Саша примет участие со сборной Швеции. Ми будемо тільки раді і сподіваємося, що за це коротке час він зможе улучшити свій рейтинг і допоможе збірній. Ну, не дивлячись на те, що Олександра Долгополова не було в Дніпропетровську, власне, і очільник федерації Сергій Лагор, один з найавторитетніших гравців збірної України в свій час, Андрій Медведєв, залишилися поєдинком задоволені. Я пропоную надати їм слово, у нас є їхні коментарі. Давайте. Всі 3 дні на кортах була одна спільна команда. И мы ну, создали, пытались создать такую атмосферу, что понятно, что соперники были серьезные, матч мог закончиться с любым результатом. Но основное это вот тот позитив, та атмосфера в команде. И мы видели там и первый день, и сегодня. То есть все зависело от того, это больше психологическая подготовка, чем даже там физика там, или какие-то там возможности физические. Фокусировались на одиночной игре. Я считаю, что и в парной комбинации у нас был шанс выиграть. Но ребята отработали просто великолепно. Я считаю, что не было никаких абсолютно ошибок в течение пятницы, субботы, воскресенья. И можно сказать, что результат заслуженный. Конечно, особенно хочется отметить и Сергея Стаховского, 2 одиночки. Но и героем матча, я считаю, стал Илья Марченко, который выиграл с 3 матчболов. Отличный старт, отличные новости для нашей страны, как мне кажется, вообще в целом. И будем надеяться, что этот успех мы сможем развить в течение этого года. Ну, ось так всі задоволені, є чому бути задоволеним, але наступний суперник – збірна Швеції. Якщо ми говорили про Румунів, це вже шлях, який ми пройшли, то що таке збірна Швеції зараз? Я так розумію, Содерлінг там зараз вже не грає. Хто це, що це за команда, які основні козирі, як будемо з нею боротися? Ну, основні козирі у них дуже сильна парна комбінація. Це Лінштедт і Брунштром. Що стосується першого ігрока, він виграв несколько недель назад Australian Open в паре, единственное не со шведом, а с поляком. Мы с ними играли в прошлом году, мы играли дома, прогнозировали многие, что будет у нас легкая игра, мы были безоговорочные фавориты, но так сложились обстоятельства, что и Сергей Стаховский был в команде, и Илья Марченко, но оба не были готовы играть в первый день. Сергей поздно прилетел с Америки, потому что он там выиграл челленджер. Именно просто физически из-за рейсов он поздно прилетел. У Ильи Марченко были проблемы тогда с коленями, и получился сложный матч. Мы выиграли 3-2, и после второго дня мы проигрывали 2-1. Поэтому, насколько я знаю, состав у шведов не поменяется. Мы также будем, как сказать, рассчитывать на серьезную борьбу, тем более мы играем на выезде, это уже огромный перевес принимающей стороны, как я уже говорил, это они выбирают покрытие, они выбирают лучшие условия для себя. Даже с точки зрения судей, естественно, будут больше отдавать каких-то спорных моментов им.
Поэтому я надеюсь, что все-таки матч закончится в нашу сторону, так как мы по рейтингу и по силам объективно мы фавориты. Но я считаю, в спорте делать какие-либо прогнозы очень сложно. Доживем до апреля, увидим. А давайте послухаємо, що говорить Стаховський, і Медведєв про Швецію. Все зависит, конечно же, опять же, от состава их команды. Если Содерлин к тому времени опять не будет играть, то есть там очень много факторов, которых мы не можем на них повлиять. Все-таки всегда играть на выезде, это всегда опасно, поскольку там и публика, и шведские фанаты, они не самые приятные, можно сказать сразу. Поэтому, конечно же, шансы у нас очень хорошие, и мы надеемся их использовать. Мы играем в Швеции, условия будут немножко другие, чем в прошлом году. Команда у них будет немножко сильнее, чем в прошлом году, но мы будем надеяться, что наши лидеры смогут выступить за сборную и в зависимости от своих личных графиков приехать на матч со Швецией. Но федерация занимается развитием в том числе и молодых игроков, поэтому если вдруг у лидеров не получится подъехать и сыграть, то я думаю, что мы выставим достойную команду, которая тоже будет иметь шанс, чтобы пройти дальше. Ну що, щоб підсумувати нашу програму на такому позитиві, і ви сказали, що наша збірна фаворит, тобто я підвожу таку риску і, скажімо так, можу висловити таку думку, що якщо, в принципі, наші лідери будуть в хорошій формі, Сергій Стаховський, Ілля Марченко і, дасть Бог, Олександр Долгополов, то шведів навіть у Стокгольмі чи де там у Мальмі, я не знаю, де буде проводитись поєдинок, власне, боятись нічого. Чи погодитесь? Так, да, я думаю, що при такому составі однозначно, і навіть, мабуть, при такому составі, як ми грали з збірною Румунії, у нас теж є огромний шанс. Ну що ж, ми дякуємо нашому експерту, капітану збірної України з тенісу Михайлу Філімі, який вів нашу команду до перемоги, власне, у Дніпропетровську, де наша команда переграла Румунію. Ми чекаємо квітня місяця, сподіваємось, що переграємо ми команду в Швеції. Ну, а для вас цю передачу вели Василь та Ірина Полотай. Ми прощаємося з вами, до наступних зустрічей, на все добре.